Ви наполягаєте на 762-530. Протокол тимчасового доступу до речей і документів. І час Тернопільським міськрайонним судом. Вже надати, що немає ніякого накладу. 30-те. Олександрівський, 115-й Кримінального кодексу України. Жодних ризиків, які визначені чинним кримінальним процесуальним кодексом, того, що мій підзахисний буде уникати певних процесуальних дій, уникати явки до суду, впливати на свідків, експертів і так далі. Сторона захисту вважає, що вони просто відсутні. За своєю суттю, цілодобовий домашній арест, про який ми і просили як сторона захисту, цілком би забезпечив його належно як процесуальну поведінку, так і можливість уникнення відповідних ризиків, на які наголошувала сторона обвинувачення.